І сьогодні ми зустрінемося з учасницями шоу-балету «Компроміс». І якраз у нашій студії керівник шоу-балету Екатерина Захарова та учасниця Анастасія Горєлова. І зразу до вас питання, як у вас пройшов, як у вас якраз ранок цей пройшов? Ранок, да. Чудово. Що, як ви його провели? Розкажіть. Проснулись, собрались і приїхали к вам. Розкажіть, дівчатка, от ви танцюєте, так? А от зранку робите якусь зарядку для того, щоб бути бадьорами на весь день? Чи танцюєте зранку, чи ні? Чи це вже, чи це лише робота? Я максимум собираюсь під музику. Ага, але встигаєте, так? Так і потанцювати, мабуть, поки збираєтеся перед дзеркалом крутитися, так? Да. Це вже дуже круто. Добре. Якщо гарна мелодія, чому б не потанцювати, коли збираєшся? Знаєте, майже всі артисти вкладають якийсь сенс у свою назву. Чому ви вирішили обрати саме таку назву свого шоу-балету? Угу. На самом деле, це дуже длинна історія, зв'язана з образованием балета, в принципе, зарождением его. Ну, наверное, на тот момент, когда балет зарождался, необходим был этот компромисс между участниками балета. И как бы вот так вот и родилась идея назвать шоу-балет «Компромисс». Потому что, естественно, какие-то споры, дискуссии были, нужно было прийти к общему компромиссу и, собственно, пришли. Знаете, у вас такая ситуация, как, знаете, как там корабль назовешь, так он и поплыве. А тут якось наоборот все вирішилось. Як ви почали працювати, так все, так і дали назву своєму шоу-балету. А як довго існує колектив? От з чого все почалося? Як він зародився? Хто до кого прийшов і сказав: "Слухай, у мене є ідея, там є знайомі, танцюють гарно. Давайте зробимо шоу-балет". Як так вийшло? Колектив существує вже 7,5 років. Угу. В мае этого года будет уже 8. Вот. Как произошло вообще все? Никто ни до кого не пришел и не сказал, давай сделаем балет. Так скажем, в одно время, в одном месте собрались люди, которые длительный период времени работали вместе, танцевали в одном коллективе, учились в одном учебном заведении. Это Приднепровская государственная академия строительства и архитектуры. Вот. И решили отдохнуть, посидеть. Ну и, естественно, в процессе отдыха наступил момент, когда захотелось потанцевать. Причем захотелось потанцевать не просто, а потанцевать именно вот те номера, которые когда-то работали вместе. То есть то, что было поставлено, отработано. Нашли фонограмму, попросили диджея поставить именно эту пластинку. Вот. И просто танцевали, люди смотрели, и мы собрали такой, можно сказать, аншлаг. Это было на набережной. К нам подошел хозяин заведения, сказал: "Девочки, если вы будете собирать у меня такую аудиторию, я готов с вами сотрудничать". Класс. Круто. Это же требуется доля, так вышло? Это была доля, так. И, собственно, после этого вот подумали, а почему бы и нет? І ви нам ось розповіли, як у вас зароджувалася назва вашого колективу, що ви вже існуєте 8 років. І майже 8 років. І за цей час які стосунки склалися у колективі між учасниками? Мабуть, краще запитати у Анастасії, як так, самої Анастасія, учасниці цього шоу-балету. То розкажіть, які стосунки з дівчатами, які також танцюють? Чи ви подружки, чи, можливо, конкурентки, якщо хтось якусь сольну партію виконує? То чи дивитесь на них отак от ні? Ну, у нас все девочки в коллективе между собой дружат, а вот за сольные партии иногда бывает такое, Катя спрашивает, кто хочет танцевать, и никто не хочет, все отказываются. Навпаки, не боротьба, навпаки, ще давайте її. А чому відмовляються, коли потрібно сольну партію станцювати? Та не скромно, даже, відповідальність якась така, так? Виходиш на публіку, ти один на один з людьми, які на тебе дивляться. Все внимание на тебя, это ответственность большая. Так, дуже складно так вирішити, що от вийду, буду, так, весь колектив за моєю спиною, я всіх прикрию. Да. Ось я бачив, як ви танцюєте, у вас є такі дуже красиві, дуже гарні танці, і хто вам ставить ці танці, хто вам придумує такі ідеї, хто ця людина?
Хто ця людина? Ну, ізначально... Дуже приємно познайомитися. Ну, на самом деле, изначально это была вот совместная работа. То есть Асенька у нас в коллективе не так давно, вот год. А вот то, о чем я говорила, это были совершенно другие люди, так скажем, моего поколения. Вот. И мы совместно это все делали. Кто-то отвечал за костюмы, кто-то отвечал за хореографию, то есть вот организацию всего этого. А потом уже со временем, ну, осталась я. А ви також танцюєте, чи лише от як керівниця виконуєте такі керуючі функції у вас, так? Очень рідко я вихожу, ну, так скажем, там, один раз в год я дозволяю себе вийти на сцену, ну, так, щоб доказати собі, що ще є порох в порихівниці. А зараз на скамійці тренерів сидите? Так, так. Ася, от розкажи, ти рік уже займаєшся, так, саме не займаєшся, а працюєш, так? Це ж робота шоу-балеті. Як ти до цього прийшла? Чи раніше займалася танцями, можливо, якось у дитинстві? Звідки це взялося? З чого почала? Я сама з Павлограда, я ще 6 років там займалася танцями. А якими саме? Це теж був шоу-колектив. И там были разные направления, и мы занимались. И потом так получилось, у нас умер руководитель шоу-балета, и я перестала заниматься. Прошло уже 4 года, я переехала в Днепр учиться, и мне не хватало всего этого, не хватало сцены, публики, суеты всей этой. И я решила вот пойти в шоу-балет. Угу. И так вас прийняв гарно колектив, так и вы решили, залишуся я тут. И еще у вас какие, ну, подружки з'явилися в вашем коллективе? Конечно. Найкраща подруга? Ну, лучшая подружка у меня все равно осталась с Павлограда. Mm-hmm. Ну, а так с девочками я со всеми общаюсь, дружу. Mm-hmm. Знаєш, для дівчат краща подруга, ти такі теми краще не заводь, бо це надовго, ми таке знаємо, ми таке проходили. Знаєте, я ось якраз дивився ваші відео, виступи і помітив, що ваші дівчата у прекрасній формі. Тому якраз я звертаюся до Анастасії, хочеться запитати, як ви тримаєте себе у такій чудовій та спортивній формі і як це роблять дівчата? Чи ви відвідуєте ви спортивну залу, чи вам вистачає того, що ви робите на репетиціях саме? Мені вистачає наших тренувань в залі з Катей, з дівчатами. Ми займаємося, іноді качаємо прес, робимо якісь... Це просто найнелюбиме. Ну, все одно робимо розтяжку, займаємося, упражнення робимо, і це допомагає підтримувати форму. Додатково не ходите ні в залу, ні займаєтесь якимось там біговим спортом? Я би пішла, але я не успіваю просто. А в якомусь сенсі для вас танці – це спорт чи ні? Чи це все ж таки більш таке щось з культурної сфери життя? Для мене танці – це більше хобі, моє увлечення. Коли приходжу в зал, можна відвлечься, розслабитися і просто займатися любимим ділом. Ну, мені здається, це дуже класно, коли ти працюєш і отримуєш задоволення від своєї роботи. Знаєте, як казав Григорій Сковорода, сродна праця чи якось так. Так, дійсно, це дуже класно. Розкажіть, хто виготовляє ваш одяг? Тому що для виступів, я так розумію, для кожного виступу, для якоїсь ідеї, так, повинен бути певний одяг, який відображає саму тему вашого виступу, вашого номеру. Хто цим займається, хто шиє вам одяг і звідки от беруться якісь ідеї, можливо, для таких нарядних костюмів? Ну, у нашего коллектива есть швея, образы придумывает Катя, они потом вместе согласовывают это все. Если надо, спрашивают у нас какие-то там советы, и потом шьют костюмчики. Катерина, а где вы берете натхнение, чтобы выгадывать такие образы? Де ви черпаєте ці ідеї? Скажіть мені. От як тільки натхнення прийшло, його треба одразу хватати, бо воно може піти дуже швидко. Ну, на самом деле, как бы вдохновение, вот, ну, у меня приходит от музыки. То есть, когда я слышу музыку, у меня сразу появляются какие-то картинки, образы, и я уже вижу костюм, который бы мне хотелось. Естественно, потом я рисую. Даний, ну, делаю ескіз, так скажем. Вот. Потом швея мене немножко так коректирует, говорит, я это так не вишу, да, це нереально. Это нереально, в этом вам будет неудобно, а здесь они не смогут сделать то, это. В общем, мне очень повезло. Девочка, которая шьет нам костюмы, она сама танцевала. И она понимает это все, это очень важно, да.
Вот, поэтому как бы она вот вона советует. Якраз розуміє, як зробити одяг красивий та дуже, ну, такий, щоб йому в ньому було удобний. Танцювати дуже да, зручно. Да, тому що, звісно, костюм можна придумати очень красивий, но не всегда в ньому можна зробити то, що хочеться зробити, да, з точки зрення хореографії. Поэтому как бы да. Це дуже добре, що ви радитеся, що у вас є якесь таке спільне розуміння справи. А скажіть, в яких стилях, в яких напрямках, що саме ви танцюєте? Так, от який стиль? Існує ж дуже багато, я знаю, я можу їх перерахувати, але не треба, можу і помилитися. Що саме танцюєте ви? На самом деле, вот какого-то одного такого стиля у нас нет. Можно даже сказать, что микс. Вот объединяет это все. Да, есть и контемп, есть у нас вот последняя работа, это танго. Это стилизованное танго, то есть нельзя сказать, что это вот профессиональное, допустим, латиноамериканское или там классическое танго, но вот микс такой, ну, изюминка своя есть. А что вам подобається саме з цих стилів, з того, що ви вже спробували танцювати, контемп чи танго запальне? Мені більше всього понравилося джаз і танго. Джаз? Вот. Да. Угу. А у вас є, я так розумію, лише дівчачий колектив, тобто хлопчиків у вас немає, так? Ну, у нас був опит, і, в принципі, є парень, який з нами співпрацює періодично. Мені, да, просто цікаво, як танго танцювати, коли ти соло, коли на ти дівчата, лише дівчина. Таке у нас танго. А й таке буває у вас? Таке буває. Клас, це варто уваги, я вважаю. Так. Знаєте, 2018 рік був дуже насичений різними подіями та заходами. В яких ви проєктах брали участь у 2018 році та які титули чи нагороди ви отримали? К сожалению, вот ничего такого не было, никаких проектов таких в городском масштабе не было. Ще не було. Ви неправильно кажете, ще не було. Треба ще дивитися було вперед, на майбутнє, якісь плани робити, будувати. Так, от скажіть, як довго ви готуєтеся до якогось концерту? От, наприклад, у вас є номер, якийсь виступ, так, який ви підготували, там музика, тобто все, ну, я не враховую те, що вам потрібно костюм, це так, зрозуміло. Саме репетиції, от як довго тривають вони? Вот по-разному, вы знаете, вот иногда бывает все так гладко проходит, а иногда нужно, конечно, попотеть. И девочки уже так подуставшие, ну, терпят меня. А за концерт сколько может быть номеров, сколько танцев вы танцуете? Ну, обычно мы вот три номера работаем, три. Угу. І вони в різних стилях, і це потрібно, да, перевдягатися, різні, да, костюми, так, це все дуже складно. Якось підбираєте, щоб воно було таким, знаєте, як суцільним полотном, щоб було видно, що ви вийшли, і отак от у вас якийсь, можливо, якась тема, чи якось, не знаю, якась постановка, щоб кожен номер був, ну, таким цільним концертом. Угу. Ну, сильным концертом нет, просто это уже зависит больше от заказчика, вот что им нужно, что они хотят, что заказывают, выбирают номера, какие эти номера нравятся там больше, какие-то номера меньше, поэтому это не особо от нас зависит. А ось дивіться, якщо я, наприклад, хочу до вас прийти, ви казали, у вас лише один хлопчик, тому я можу стати другим. Ось я, як... Це прозвучало на правах реклами, розумієте, у нас є хлопчик, може прийти танцювати до нас. Дивіться, другим зможу стати, я новичок, я нічого не розумію. Що мені потрібно зробити, з чого почати, щоб, наприклад, до вас прийти? Ну, перше, це, звісно, безумне бажання. Є таке. Просто безумне бажання і осознання того, що легко не буде, тому що, якщо нічим ніколи не займалися, складно. Щось вже перехотілося, але це розказуємо. Я вже думала, що ми втрачаємо нашого ведучого, але все нормально. Я слухаю. Тримаємо. Вот, і працювати. Работать, работать и еще раз работать. Скільки мені потрібно тратити часу, щоб навчитися, ну, наприклад, там танцювати джаз? Візьмемо цей стиль. Ви знаєте, вот не скажеш так сразу. Это вот у каждого индивидуально, и ви приходите к нам, а ми там вже посмотрим. Да. Так? Кастинг вам проведемо. Зрозумів. Що більше вам подобається танцювати? Якісь повільні танці чи щось таке запальне, от, скажімо, як джаз? Якось помічали, які настрої у колектива, коли ви ставите джаз, і всі такі: «О, ні, не будемо», або навпаки. Ну, безусловно, є, я так замічаю, у дівчинок є там любимі номера, є не дуже любимі номера, ой, ну, це вже не хочемо танцювати. Та й таке, да? Да, таке буває. Ну, я не знаю, що більше любите танцювати? Мені більше такі живі, подвіжні номера подобаються. Быстренько. Да. А публіка від яких така в захваті становиться, від яких більше?
Коли гучніше аплодують вам? Вот что-то зажигательное должно быть. Бразильский так, карнавал, либо это украинское, либо вот интерактивные номера, когда там в цыганочке можно пригласить людей на танцпол, там вот, там это самое оно. До речі, от під час концерту, якийсь концерт, знову ж таки, так, 2-3 номери у вас, вони можуть бути взагалі от абсолютно полярно різних стилів, різних Конечно. Напрямках. Так обично то, і буває. Так? Тобто ви спочатку станцювали, не знаю, гопака, а потім джаз. Може і таке бути. А бувало, що поєднували, щоб, не знаю, якось міксували жанри, не знаю, наприклад, під музику джазу танцювати гопак. Ну, я дуже важко це уявити, але все ж, можливо, у вас були якісь такі незвичайні експерименти, щось таке у вас вже траплялося на вашому досвіді? Ну, так, щоб прям гопака під джаз не було, так, або навпаки. Ні, ну такого не було. А не плануєте експериментувати, щось робити новеньке таке? Ну, плануємо, звісно, новеньке, але, мабуть, не настільки. Знаєте, зараз дуже в моді якісь інтерактивні костюми, на яких все світиться, світодіоди різні. Не плануєте ви в таких костюмах якраз танцювати? Ви знаєте, це, вот, мабуть, більше не танець, а більше вот, шоу. Шоу, да, тому що танця, як такового, в цих костюмах, ну, його немає. Але ж ви шоу балету, да. Нагадаю. Можна, знаєте, так, можна трішки чогось додати такого, яке світиться, і все. І мені здається, буде ще більше задоволення у тих, хто вас дивиться, і хороша аплодисментів. Хороша ідея, спасибо. Дякую за підказку. Да? Скажіть, от буває, я знаю, такі існують танці, коли, от, наприклад, той же ж стиль контемп, так? Там більше важлива пластика тіла, більш важливі рухи. І навпаки, якось артисти, ну, танцівники, які танцюють саме цей стиль, вони намагаються, щоб їх одяг був дуже таким лаконічним і мінімалістичним. Тобто це може бути, звичайно, не знаю, там чорні лосини, водолазка, щось таке, гольфик. А ви так само підтримуєте такий стиль, от, як у цьому танці, наприклад? Чи все ж таки у вас повинно бути щось яскраве, так як ви шоу-балет. Тобто для вас це, перш за все, має бути танець чи шоу? Що? Вот, да, тут очень важно найти золотую середину, потому что, естественно, в контемпе там больше акцент на эмоции, на хореографию. И сильно какой-то замысловатый костюм сложный, ну, нереально сделать. Вот. Но в то же время, поскольку мы шоу-балет, нужно вот найти эту золотую середину. Это вот последняя работа, над которой мы сейчас работаем. И я надеюсь, что все будет хорошо. Мы найдем эту золотую середину, найдем компромисс. Так, дуже сподіваємося на це. Розкажіть ще, можливо, якийсь наостанок, які у вас плани на майбутнє? Чи можете, хочете брати участь у якихось змаганнях? Які у вас проекти в подальшому будуть? Проекти... Ну, в ближайшие планы это как можно больше сделать интересных, красивых, ярких номеров, которые будут приносить удовольствие зрителю. Вот. Проекты. Ну, хотелось бы больше, наверное, уделять времени благотворительным всяким концертам, потому что вот насыщенный был декабрь, приглашали, не получилось, так скажем. Хочется больше уделять этому времени, потому что зритель максимально благодарный вот в такие, в таких учреждениях. Дякую, що до нас прийшли, дякую, що завітали. Сьогодні з нами були талановиті, дуже гарні дівчата з шоу-балету «Компроміс». Чекаємо вас якраз ще у наступному, ну, вже в цьому році, тому welcome, як кажуть.